Слава нації, вітаю на каналі Добре Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. І от, власне, гість номера, перша ліва форсунка, точніше форсунка першого лівого циліндра, через який не було згорання пального в, відповідно, першому лівому циліндрі двигуна УТД-20 БМП, а пальне виганялося у вихлопну систему. Можемо бачити, ніякий тиск не тримає, нічого не розпилює. Струйки, просто струйки. Гнало пальне у вихлопну. Закоксована форсунка дуже тяжко виходила. І в процесі дуже тяжкого виходження десь загубилося кільце. Отут мідне кільце. Але там таке ще дивне посадкове якесь місце, таке враження, що його якось повело, викрутило. Ну, коротше, незрозуміло. У будь-якому випадку форсунка не годиться. Чесно, у мене зараз є більш цікаві справи. Є відео на каналі, як пересипати ці форсунки. Я не буду туди лізти. Я просто по інших справах маю їхати в Рембат завтра. Я просто їм туди закину, там фахівці отримують за це гроші. Зроблять як слід, я приїду, як прийматиму, перевірю і все. Заберу, поставлю на машину. А ті дві робочі, чудові, нормальні форсуночки, єдине, що у однієї оця гайка відпущена, затягну і ставимо одразу на машину, а цю форсунку веземо в Рембат. Чому міг би я її тут в полі пересипати, і вона б у мене працювала, але у мене зараз є більш цікаві проєкти, просто я не хочу займатися цим, хай займаються інші. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.